улюблений співак Януковича Володимир Гришко хизується своїм міцним стержнем? Це дуже гостре питання. Співаці Йолці встромлюють палиці в колеса росіяни. Уродженка Ужгорода стала безробітною в улюбленій їй ерефії. Я деградант, просто на ножках, понімаєш? Дізнайтеся, які частини власного тіла заводять Володимира Остапчука. Мастурбувати все життя і ніколи не отримати Оскар. Та що забула прихопити з собою Віра Брежнєва, нарешті приїхавши до України? Якщо мені психолог не допомагає, якщо нікуди самої себе біжати. Це любителька багатства, дружина Володимира Остапчука. Нещодавно шоумен опублікував відео, де Катя демонструє дорогу сукню відомого українського бренду. І скаржиться на низьку якість виробу. Дівчата, можливо, я щось не розумію, але сукня за 590 євро не має виглядати так після того, як я один раз її одягла. Доки 23-річна модниця оплакувала своє коштовне вбрання, її чоловік анонсував збір коштів для українських захисників. Ірна Нажар триває. Разом із фондом «Фронт.ю» ми допомагаємо і збираємо на дрони. За гроші, котрих вартує Катина сукня, можна перекрити половину вартості армійського «Мавіка». Але шоумен про це чомусь не подумав, хоча думати йому є чим. Як з'ясувалося під час апаратного дослідження мозку Остапчука. Тобто офіційно лікар каже про те, що в мене мозги є. І працюють. Та це не єдине фізіологічне відкриття шоумена, яким він здивував публіку. Я зараз подумав, чи в мене різночутливості сосочки. А я шульга, в мене лів, я лівою рукою пишу. Наприклад, це значить, що в мене лівий більш сосочок чутливий. Головний вантаж відправлено. Київ, зустрічай. Уродженка Кам'янського Віра Брежнєва нарешті дозріла і вперше з початку війни повернулася в Україну. Даже нужно вот надо собраться, сделать, это нужно время. Та нарвалася на хейт підписників, які згадали співачці кар'єру в Росії. Де ти була раніше? Приїхала, коли скрутило? Цирк. Куда ветер дунет, туда и нагнемся. Показательные выступления. А как же слова «Я не украинская певица»? Ох уж эти перевертыши. Обіділі мишку напісілі в норку. Також українці зауважили, що артистка приїхала до Києва без свого чоловіка – Костянтина Меладзе. Подейкують, що подружжя розлучилося через війну в Україні. Я сьогодні відкрита просто ко всьому новому. Нещодавно ці чутки підтвердив російський продюсер Леонід Дзюник. Как мне рассказали, при оформлении развода Вера обобрала его по максимуму. Потребовала у него значительную денежную компенсацию и часть его многочисленной киевской недвижимости. То, может, саме через нерухомість у Києві Вера разрухалась и нарешті приїхала в Україну. Вселенная, она мне дает, да, она мне дает возможности такие. Та сама Брежнєва причини свого несподіваного візиту не розкриває. І чутки про розлучення з Меладзе не коментує. Та я вже генерал, я маршал, я і маестро, розумієте, я відбувся. На сцені мені рівних нема. До початку війни у 2014-му Володимир Гришко був улюбленим співаком Віктора Януковича. Що я підтримував цих страусів, що плохого в цьому? А тепер зажурився за колишньою славою і гонорарами. Нова машинка за півмільйона доларів сама себе не купить. Навчився співати і естраду, і залишився... Перемикатися. Перемикатися, да, ти тумблер оцей раз, пик-пик і все. Угу. Я надію, що я повернусь на великий контракт. Ну. Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Колись Україна пишалася оперним співаком, який виступав на найвідоміших сценах світу. Та не мав відбою від шанувальників. Я вже навчився, як від цих фанатів зникати. Однак любов публіки різко зникла після того, як 2010-го Гришко поповнив ряди партії регіонів. Це поважні, шановані люди. Голосистий пропагандист, який спочатку був радником Віктора Ющенка з культурних питань, став фанатом Януковича. Фігуро тут,
Фігро, його нема. Все. Мой выбор – это действительно Виктор Федорович Янукович. Почему? Потому что Янукович – большая надежда для Украины. Он никогда не покачнет столб национальной идеи. Никогда. Падати, як виявилось, вміють обидва. Причому Гришко ще нижче. Співак агітував за агента Кремля, який сіяв на нашій землі «Русський мір». Видит Бог, я с чистыми помыслами выступил с призывами за единую Украину перед украинскими гражданами, а не перед сепаратистами. Они были такими же гражданами, как и те, которые стояли на Майдане. За підтримку злочинної влади оперному співакові оголосили бойкот. А його концерт у Львівській філармонії скасували. Обурений Гришко пообіцяв більше ніколи не виступати у Львові. А згодом і взагалі вирішив взяти приклад зі свого лідера, який утік з України під час Революції Гідності. А я сяду в кабріолет і уїду куда-нибудь. Скоро я отсюда уїжджаю, этим щаслив і горжусь этим, що я покидаю таки родную Украину. Больше здесь делать нечего, дорогие друзья. Так что я с этим себя и Украину поздравляю. Подейкують, що Гришко навіть виступав у тимчасово окупованому Криму в Ялті. Однак сам тенор спростував цю інформацію, записавши відео на Майдані Незалежності. Це ганебна фейкова інформація з моєю афішою. В моїх планах це не входило і ніколи не буде входити. Проте в плани артиста ідеально вписувались патріотичні концерти на проросійському телеканалі. Ми, друзі, за ошибки прощали, лиші зміни простить не могли. Самому собі Гришко, схоже, давно пробачив, бо зараз робить вигляд, ніби нічого не сталося, і щебече солов'їною мовою. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася. Та бідкається, «Русський мір» розбомбив його Академію талантів. Академії не існує, на превеликий жаль, в Харкові її розбомбили, її нема. Співак хизується тим, що таки не втік, а залишився в Україні під час повномасштабного вторгнення РФ. Тим пишаюся, що знайшов себе мужність залишитися в Києві. Знаєте, щось є такі стержені тої батьківської козацького виховання. Свого стержня чоловік не показує привселюдно, ще засміють. Проте наповно відбілює власну репутацію, граючись у великого волонтера. От 25 числа я вже був при гуманітарній допомозі і допомагав. Щоб дати людям і хліба, і видовищ, Гришко виступає на благодійних концертах. І от після цього, знаєте, така якась очищення в душі йде. Проте, на думку українців, виглядає усе це як дешевий піар на війні. Що ж тут скажеш, пане Гришко? Остановіться! Безсовісна і безробітна. Співачка Йолка родом з України залишилася без концертів у Росії. Все, ця історія закінчилася, я більше не певиця. Нещодавно мер Пскова Борис Йолкін скасував її виступ на дні міста. Так, Йолкін заборонив Йолку. Визникає вопрос, який репертуар буде петь певиця Йолка? Завтра в 7.22 я буду в Борисполе сидеть в самолете. Это в том самом Борисполе, за который год назад наши псковские десантники отдавали свои жизни. Не віддавали, а забирали життя українців. Але з відстані тисячі кілометрів люди не добачають. До волання приєднались місцеві мешканці. Що ж це робиться, йолки-палки? Они наших артистов не пускают на свои сцены. А что же мы такое позволяем? Йолка роками заробляла гроші в Росії, та лише тепер ісконна нація схаменулася. Вопрос номер два. Сума гонорара этой певицы составляет 3,5 миллиона рублей. Согласитесь, а сумма очень немаленькая. Я эгоцентричная тварь. Артист – это человек, вокруг которого вертится весь мир.
І я хочу це наблюдати. Російські ЗМІ пишуть, що за умовами договору Йолці заборонили дискредитувати російську армію у Пскові. Хоча очевидно, що артистка і не збиралася принижувати кремлівських найманців. За півтора роки загарбницької війни, яку розв'язала Росія, Єлизавета Іванців не сказала жодного слова на підтримку України. Попри те, що народилася в Ужгороді, де і досі живе її матір. Ну, ребят, я просто очень устала в Москве. У меня были сложные съемки. У нас был сложный сезон. Я зарабатывала денег, мне надо отдохнуть. Тобто усе, що цікавить співачку, це гроші. Я приїхала в Москву з комплексом бідника. А про батьківщину жодного слова. Ты говоришь с тобой об интервью, ты предупреждаешь, что ты не говоришь на вопросы об Украине. А про политической ситуации. Да. У меня один вопрос. Почему? Мы выйдем с тобой на крылечки, я тебе расскажу, почему. Однак тепер Єлизавета не потрібна навіть у Росії. І скасування її виступу у Пскові – це лише початок кінця. Если закончится музыка в моей жизни настоящая, возможно, я тоже закончусь. Відомі та навіть колись заслужені, нині живуть своїм таємним життям. Але війна розставляє крапки над «і», викриває правду і показує, хто справді є героєм, а хто лише лялька, розмотавши яку, нічого й не залишиться.